У цей день, 23 грудня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році доброволець Глєбов Ігор Юрійович. Доброволець Гринько Юрій Вікторович. Доброволець Жила В'ячеслав Миколайович. У цей день у 2017 році солдат Шевченко Олег Сергійович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!